Сили оборони закріпилися на лівому березі Дніпра. 84-річна пенсіонерка віддала Шахраєві більш як 78 тисяч гривень. Піймали водія-втікача, який наїхав на велосипедиста. У студії 12-го Роман Вербич. Вітаю і розпочну випуск із гарячої теми. Біля Генконсульства Республіки Польща в Луцьку перевізники провели акцію протесту. Привертали увагу польського уряду до нелюдських умов, яких нині перебувають близько 4 тисяч українських водіїв із польського боку кордону. Наприклад, 12-му каналу розповіли про водія, який долає пішки 15 кілометрів, щоб купити продукти. А ще ж доводиться купувати і носити пальне, щоб зігрітися. З якими емоціями прийшли до дипломатичної установи перевізники і що ще розповіли, дивіться у сюжеті. Перевізники і звичайні водії підтримують сьогоднішню акцію протесту під Генеральним консульством Республіки Польща у Луцьку. Сигналять не тільки фури, а й легкові авто. Керівники фірм та пересічні водії зібралися не лише з Луцька, а й з Ковеля, Рівного, Гощі та навіть Корця, що за 140 кілометрів від обласного центру Волині. Понад сотня людей вимагала припинити страйк польських перевізників на кордоні і забезпечити українських водіїв, які заблоковані у черзі людськими умовами. Там немає взагалі нічого, там поле, там дерева і приватні будинки, там немає магазинів. Там, ну, ми не говоримо вже про якісь, перепрошую, туалети, так, ми говоримо про магазини, заправки. У Світлани на фірмі у Ковелі 6 авто, і всі 6 на кордоні. 5 з них на в'їзді до Польщі, а от одна вантажівка у гарячій точці. Вже більше тижня безуспішно намагається повернутися додому. Стільки часу водій живе на пункті пропуску Дорогуськ. Поки тримається, зате його колеги, каже, потерпають. Ну, в мене там молодий, здоровий водій, який не курить, не п'є, то в нього особисто проблем, слава Богу, зі здоров'ям немає. Ну, він розказує, що дуже багато хлопців не мають медикаментів, тобто, ну, або те, що вони мали, вони вже використали. Вже пройшов 20 кілометрів черги, лишилось ще 15. Так як стоять в полі, немає ні води, ні харчів. Світлана каже, до найближчої заправки 15 кілометрів. І чоловіку таки одного разу довелось туди йти пішки. Купив продукти не тільки собі, а й іншим водіям. Мені мій водій казав, що та найближча заправка, що була, що хлопці попросили набрати води просто якби з крану, то їм сказали за гроші. Тобто навіть безкоштовно не хотіли дати води. А от паливо, стверджують водії, проблема найбільша. Від заправки його тягнути важко і довго, а воно необхідне, щоб не змерзнути. Що таке паливо? Це ж всі машини обладнані автономним опаленням. Як паливо кінчається і обогрів не працює, а зараз бачите, ну чи вже мінус? Проблема номер один. Зараз почнуться хвороби, зараз почне щось. Також помитися, гігієну, то в туалет, куди? Там нема ні туалетів, ні біотуалетів, ніде не стоїть на курді. А вони за це їздять, поляки ще й штрафують, за те, що люди ходять в туалет. А де він має сходити в туалет? Це нужда. Це ж не він, це само помитися, передітися, ну це все природне. Ну. Те, що зараз робиться на кордоні, водії називають жахом. У мережі з'явилось відео, як поляк ходить поміж машинами з сокирою. Водії розповідають, ходять там не тільки з сокирами. І поляки їздять, провокують. То пінкою монтажною, будівельною яйцями по машинах, їздять, то яйцями закидують, да. То вже сокирами почали ходити. Водії згадують і далекобійника, який, чекаючи в Дорогуську, коли ж зможе виїхати додому, помер на прикордонній заправці. Причину його смерті, нагадаю, має з'ясувати польська поліція. Людині було 54 роки, не такий старий чоловік, помер, нерви, зрив, я так думаю. То це він з Луцька? Він з Луцька, перевізник з Луцька, сам водій, по-моєму, з Луцька, якщо я не помиляюсь. А водій Шацька, перевізник Луцький. Ну, хлопці, водії казали, що йому боліло серце, щось таке там, але наскільки це правда, я не знаю. Учасники акції збирають підписи під офіційним зверненням до Генерального консула Республіки Польща у Луцьку Славоміра Місяка. Із вимогою вплинути на ситуацію, яка склалася на кордоні через страйк польських перевізників, який триває із 6 листопада. У канцелярію Генерального консульства занесли 4 листи, зокрема і лист з підписами протестантів. Вимагають, щоб польська влада подбала про розблокування кордонів та забезпечила водіям фур, які в його тині стоять в 50-кілометровій черзі, гідні умови. Отримали всі листи, вони взяли їх в роботу, тобто вони передадуть консулу. Ясно, що консул передасть їх в посольство своє в Варшаві, але знайте, що чим більше накопичиться таке от там звернень і так далі, що бачить, що ми не мовчимо, не стоїмо, тоді то краще воно і вплине. Голова громадської організації «Перевізники західного регіону» повідомив, до водіїв на кордоні поїхала машина з продуктами, водою та ліками. Ще створена на чолі Міністерства інфраструктури
координаційний штаб на кордоні Краківець-Корчова-Ягодин, де наші мешканці України будуть об'їжджати повністю колейку, записувати номера телефонів водіїв, хто чого потребує, можливо, хтось захворів, потрібні ліки, потрібна вода, потрібні обіди. Акція протесту тривала понад годину. У цю п'ятницю на українсько-польському кордоні на в'їзді з Польщі в напрямку трьох пунктів пропуску було приблизно 2400 вантажівок. Найбільша черга навпроти пункту пропуску Ягодин – 1100 автівок. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал. Далі до новин війни. Морська піхота підтвердила закріплення сил оборони на кількох плацдармах на лівому березі річки Дніпро, що на Херсонському напрямку. Сили оборони провели серію успішних дій. Генеральний штаб ЗСУ інформує, наразі українські війська проводять диверсійні, рейдові та розвідувальні дії, виявляють шляхи постачання боєприпасів та продовольства окупантам. Також розвідують, де облаштувалися вороги, де стоїть їхня техніка, які позиції артилерії. У Генштабі наголошують, тривають важкі бої. Одна з головних цілей – відтіснити ворога якомога далі від правого берега, щоб убезпечити цивільне населення від постійних російських обстрілів. Чим далі російська артилерія стоятиме від Херсона, тим краще. І знову жалобні події. Прилісницька громада попрощалася із загиблим військовим Віталієм Лук'янчуком. 34-річний військовий був навідником-оператором механізованого батальйону, воював з грудня минулого року. Він загинув 10 листопада у Донецькій області. Без сина залишилися батьки, без брата – брат. Відспівали Віталія Лук'янчука в місцевому Свято-Троїцькому храмі, поховали з належними військовими почестями. Щире співчуття рідним і близьким воїна, вічна пам'ять і шана захиснику. На Харківщині загинув боєць із Володимирської громади Анатолій Куляс. Молодому чоловікові було лише 23 роки. 13 листопада вороги забрали у нього життя, обстрілюючи Харківщину. Анатолій Куляс родом із села Новосілки, служив у лавах ЗСУ з липня 2020 року. У нього залишилась дружина та маленька дитина. Висловлюємо співчуття рідним загиблого, вічна пам'ять і честь герою. Надійшла звістка про загибель військового ще й із Любешівської громади. Анатолій Ланевич, уродженець села Березичі, загинув під час бойового завдання на території Запорізької області 10 листопада. Йому було 37 років. Односельці висловлюють щирі співчуття сім'ї загиблого, дружині, дітям, сестрам та мамі Анатолія Ланевича. Низький уклін воїну, вічна пам'ять, честь і шана мужньому герою. Далі у випуску до кримінальних тем. У Луцьку поліцейські затримали шахрая, який видурив у старенького лучанина майже 100 тисяч гривень. Наплів 87-річному чоловікові, наче його син потрапив у ДТП, потребує операції, і той виніс усе, що заощадив. 30 тисяч гривень та майже 2 тисячі доларів. Сумарно майже 100 тисяч гривень. По гроші прийшли за кілька хвилин після дзвінка. Отямившись, чоловік зателефонував до сина, а потім у поліцію, яка й оприлюднила запис дзвінка. Сказали, що син попав в аварію, він лікар, статі, я до нього не міг додзвонитися, так. І вони мені там мутили і тому подобне. Так, по телефону вам говорили? Ні, приїхав, я йому дав. Через декілька годин зловмисника, який взяв гроші, затримали. Це 19-річний мешканець Дніпропетровської області. Нині з'ясовують, хто ще причетний до цього шахрайства. Ще один такий випадок трапився у Луцьку з бабусею. 84-річна пенсіонерка віддала шахраєві більш як 78 тисяч гривень. Схема стара. Повідомили, що дитина при смерті, врятувати може лише дорогезна операція. Налякана старенька, яка до всього нещодавно поховала чоловіка, віддала в руки незнайомця всі свої заощадження. Як шахрай потрапив у квартиру старенької? Як затримала його поліція? І чому шахрай сам вважає себе жертвою, розкаже моя колега Анастасія Качина. Бабуся віддала шахраєві понад 78 тисяч гривень. Він прийшов і вона йому віддала. Поспілкуватися із самою бабусею ми, на жаль, не змогли. Вона досі уклигує від пережитого. Тільки поховала чоловіка, як інша біда – аферист на порозі. Лучанка Любов живе у цьому ж будинку. Це вона викликала поліцію, коли зрозуміла, що її 84-річна сусідка стала жертвою шахрая. Посеред дня старенькі позвонили зі страшною звісткою. Її донька, яка нині живе у Польщі, в біді. Сталася сильна аварія.
автокатастрофа і що вона потребує операцію. Аби бабуся не додумалась зателефонувати доньці, їй наказали не класти слухавку. За старою перевіреною схемою шахраїв за грішми мали приїхати. Так і сталося. Коли віддала, вона дзвонила дочці. А дочка не відповіла, ну різні ситуації не почула там, чи що вона до сина. Син взяв телефона, от, і каже, зараз перезвоню. Він перезвонив, в неї все в порядку. Зрозумівши, що гроші забрав самозванець, бабуся взялася бити на сполох. Поліція, каже Любов, приїхала миттєво, відразу кинулись до відео з камер у дворі. Він ще постояв отут, покурив, пару затяжок зробив, кинув. От тільки не зрозуміли, як він зайшов в двері. Двері то були. А Аліна не казала, щоб вона чула домофон. Шахрай, каже жінка, піднявся до дверей пенсіонерки, постукав і забрав гроші. Він спокійно перерахував гроші. Перерахував. Бо там були і мелкі купюри по 50, я так зрозуміла. Спокійно присів на корточки, перерахував. І забрався геть. Вже за 4 години афериста зловили. Той саме чекав поїзд, аби виїхати з Луцька. При ньому були гроші, утім не всі. Чоловік вже встиг купити собі новенький телефон за 10 тисяч. Це, власне, він. 27-річний Артем Бутенко. Уроженець міста Обуянь в Російській Федерації. Нині живе у Дніпрі. Не одружений, не працює і не судимий. Але гріхи, як виявилось, має. Слухається в суді його справа в Одеській області. Вони промишляли разом з групою іншою злочинною. Його випустили під заставу. Утім, цього суду Артему було мало. Подався дурити бабусь з Волині. От тільки про те, що обдурює, переконував чоловік і прокурора, і суддю, він був ні сном, ні духом. Я не знав, що це за деньги. Подання призначалися. Під час обрання йому міри запобіжного заходу розказав, що через телеграм-канал влаштувався на роботу. Посада – фінансовий кур'єр. Ми не можемо показати обличчя Артема, бо на суді він заборонив його знімати. Мовляв, соромно. Сказали, треба поїхати забрати гроші і відвести по адресу, або перекинути на карту. Я згодився, мені Дмитрий, цей чоловік, вставився, скинув 1500 на карту. Роботодавець Дмитро, за словами Артема, оплатив йому кімнату в Луцькому хостелі, а згодом підкинув роботу. Назвав адресу, звідки треба забрати гроші. Вулицю, будинок і квартиру тієї самої 84-річної пенсіонерки. Я забрав гроші, поїхав на вокзал, покупав брати білети, обратно їхати в Одесу, мене задержали. Я не розумію, чого мене задержали, і я не вважаю себе винуватим. Прокурор наполягала на триманні під вартою. Можемо далі продовжувати вчиняти як аналогічні, так і інші кримінальні правопорушення. Адвокат же переконував, Артема треба відпустити під особисте зобов'язання. Сталася якась прикра помилка. Ми також категорично не визнаємо пред'явлену підозру. За словами адвоката, Артем Бутенко і сам став жертвою шахрая. А як доказ своєї невинуватості, готовий допомагати слідству знайти справжнього афериста, того самого роботодавця Дмитра. Він надав слідчому доступ до свого телефону, назвав паролі, назвав, як ідентифікувати того громадянина в телеграм-каналі. Там є вся ця переписка, яка підтверджує невиновність мого клієнта. На велике здивування суддя стає на бік адвоката підозрюваного. Приймає рішення покарати його цілодобовим домашнім арештом. Матеріалами клопотання не доведено реальних підстав вважати, що підозрюваний буде переходити з органів досудового розслідування та суду, чи він перешкоджатиме кримінальному провадженню, тому вважати, що існують обґрунтовані ризики щодо цього слідчого судді немає. Тобто Артема Бутенка відпустили додому, у Дніпро. Протягом 2 місяців чоловік мусить перебувати за місцем проживання. На таке м'яке покарання вже відреагували в обласній прокуратурі. Наполягатимуть на тому, аби Бутенка таки взяли під варту. Тим часом поліція вкотре наголошує. Дуже великий акцент хочеться зробити саме на профілактиці, щоб спілкувалися саме з людьми пенсійного віку про те, щоб невідомим особам не виносили грошей.
ну, ніякі прокурори, поліцейські, лікарі не будуть дзвонити до родичів і вимагати кошти там на операцію чи щоб залагодити якусь справу. Якщо невідомі вимагають у вас гроші на допомогу рідним чи знайомим, перш за все переконайтесь, що дійсно з вашими близькими трапилась біда. Навіть якщо ви розкусили афориста, повідомте в поліцію, аби жертвою цієї людини не став хтось інший. Правоохоронці додають, більшість афористів вдається знайти з допомогою камер спостережень. У Луцьку такі зараз є чи не в кожному дворі, на вулицях і дорогах. А там, де досі немає, рекомендують встановити. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, Василь Мерещук, 12 канал. Поліцейські піймали водія, який збив велосипедиста та підло втік з місця аварії. ДТП трапилося у селі Струмівка. 31-річного лучанина, який їхав на ровері, узбіччям дороги збив невідомий. У той час, як медики везли постраждалого в реанімацію, правоохоронці взялися шукати втікача. З'ясували, що зловмисник – 22-річний житель Рівненщини. Результатів аналізів, чи був він за кермом тверезим, очікують. Автомобіль помістили на арешт-майданчик. Попереду багато цікавого, не перемикайте і вже за мить дізнаєтесь про таке. В УПЦ МП хочуть забрати собор у Володимирі. На Волинських полях літають дрони і їздить розумний транспорт. Синоптики прогнозують на суботу сніг по всій області. Волинські депутати звернуться до держвлади України з проханням подбати, щоб в Успенському соборі у Володимирі богослужіння проводила Православна Церква України, а не УПЦ Московського патріархату, як тепер. За звернення проголосували на сесії обласної ради. Депутати вболівають, щоб голова Волинської адміністрації не продовжував договір оренди на безоплатне користування УПЦ МП комплексом Успенського собору 12-17 століть. Термін договору завершується влітку наступного року. Чому є підстави сумніватися у намірах Юрія Погуляйка? Ініціатор звернення депутат Андрій Бокоч пояснив, що є сумний досвід. У 2020 році заступник Юрія Погуляйка, пан Костик, продовжив на 49 років оренди договорів для Зимнівського та Нескінського монастиря. Ми хочемо, щоб він в жодній ситуації не продовжував договір оренди для Української православної церкви Московського патріархату, а вже наступний етап буде ця робота для того, щоб туди заїхала справді Українська помісна церква. Депутат обласної ради підкреслив, Волинська область посідає 11-те місце в державі за кількістю нерухомості, яка перебуває у власності УПЦ МП, та 18-те місце за кількістю земельних ділянок, які перебувають у володінні або користуванні церквою держави-окупанта. У Володимирі УПЦ МП, окрім собору, користується ще однією церквою. Бокоч також нагадує, станом на початок жовтня в Україні 16 представників УПЦ МП мають офіційні підозри від правоохоронних органів. 21 діяч внесений до санкційних списків або ж позбавлений громадянства. Реалізація та експорт зернових нині є болючою темою для всіх агровиробників, адже до ускладненої логістики додалася також проблема з низькими цінами на зерно. Більшість аграріїв сьогодні шукають рішення, які дозволять їм не тільки заробляти, а банально працювати. Як не лише втриматись на плаву, а й отримувати дохід, ми розкажемо на прикладі однієї з аграрних компаній Волині. Поля обрискують дрони. Техніка їздить без водія. А між кожним рядком кукурудзи рівно 70 сантиметрів. Усе це – плоди впровадження новітніх технологій. Ці всі дрони, ці всі супутникові технології, космічні технології – це все можна назвати одним словом – точне землеробство. Іван Ковала очолює один із відділів агрокомпанії «Волинь-зернопродукт», що займається саме точним землеробством. Завдяки цій технології, переконаний він, компанії вдасться виростити хороший врожай, який дозволить підприємству не лише бути в тренді, а займати лідерські позиції на ринку і будувати плани на найближче майбутнє. Бо суть системи точного землеробства полягає у тому, щоб оптимізувати агровиробництво, скоротити витрати там, де можливо, та збільшити їх там, де необхідно. Ми почали диференційно сіяти, ми почали диференційно вносити добрива, дивитися, як це впливає на здоров'я культури, на врожай, на рентабельність, що дуже позитивно показує. Якщо раніше поле засіювали та підживлювали по всій площі однаково, то сьогодні з допомогою аналізів ґрунту, карт врожайності, рельєфу на різних ділянках поля вносять різну кількість добрив. Бачимо карту, що в нас робиться по полі. До прикладу, візьмемо сірку і ми бачимо, що в нас поле, ця частина поля забезпечена сіркою максимально, що її вже
досить. Посередині в нас сірки середній рівень, а саме в цю частину поля нам би бажано внести її більше. Аби перейти на диференційне засіювання та внесення добрив, усі свої поля компанія «Волиньзернопродукт» оцифрувала. Абсолютно вся інформація про півсотні тисяч гектарів землі тепер у гаджеті. Два натиски, і ти бачиш повністю картину. Якби не було кропів, це були б кабінети з папками. Повну картину можна побачити і по руху техніки на полях. На транспорті стоїть GPS-трекер. Повністю з маршрутом за ніч ти бачиш, що де робив, скільки було зупинок, хто стояв, хто не стояв. Переглянути рух техніки можна і з допомогою QR-коду. Такий є на кожному транспортному засобі компанії. Скільки за сьогодні він приїхав кілометрів, де він розташований зараз. Така діджиталізація та сучасні методи роботи впливають не лише на врожайність, а й відчутно полегшують роботу на полі. Ми створюємо в операційному центрі завдання для механізатора. Як тільки він під'їжджає до поля, йому на моніторі вибиває, що в тебе під це поле є таке завдання. Використовуй такі-то лінії АБ. І він просто нажимає галочку «Прийняти», йому там монітор все загрузив, йому не потрібно не створювати поле, не забивати самому їхати, аби в нього все готово є на місці. Раніше точки на полі механізатору Василю доводилось ставити навмання. Маршрут треба було самому забивати, а зараз є вже карта полів, не треба шукати поля, лінії вже є, все готові. На сьогоднішній день я бачу конфігурацію поля, чи воно складне, чи нескладне. Оприскувач, на якому сьогодні працює Василь із РТК-сигналом. Це надсучасна технологія, що дозволяє економити на посівних матеріалах, добривах, пальному і досягти точності. Кропити з можливою похибкою лише до 2 сантиметрів. Що тут ще є такого цікавого? Стоять камера Raw Vision. Це коли вже в нас кукуруза має певну фазу. І щоб не їхати по рядках, бо не тільки по РТК-сигналу ми їздимо, ця камера бачить, розпізнає рядок кукурузи, чорну землю і рядок кукурузи. І колесо стає якраз в міжряддя, між двома рядками кукурузи. Коли кукурудза висока і міжряддя не видно, на допомогу спеціальні датчики. З їх допомогою колеса маневрують так, щоб не пошкодити врожай. Він сам бачить, де куди йому в міжряддя встати. РТК-сигнал встановлений і на цьому дроні-оприскувачі. Коли на Поліссі поля стояли у воді і важкій техніці проїхати було ніяк, саме цей дрон допоміг компанії врятувати свій врожай. Там стояла вода, вони там грузли, їх витягували, дуже сильно пошкоджували посіви. Тому гектарів, певно, з 500 ми оприскали ним ріпаку навесною по таких важких ділянках, де ми цей врожай і спасли. Для роботи дрону потрібно лише окреслити контури поля і залити 16 літрів розчину. За зміну 12 годин він може обробити до 100 гектарів землі. Важливий момент – це витоптування. Під час посіву, прополювання, внесення добрив або оприскування часто відбувається витоптування або вирізання культур. Завдяки РТК-сигналу у нас кожне міжряддя має 70 см. Якщо ми можемо пройтися повністю всі поля, всю кукурузу, ми скрізь приміряємо, що в нас тут міжряддя 70 см. Використання РТК-сигналів при оприскуванні кукурудзи гарантовано зменшує момент витоптування. Це, в свою чергу, дасть більшу на 4% врожайність. Повномасштабна війна стала справжнім випробуванням для аграріїв. Вторгнення спричинило руйнування налагоджених роками процесів, логістичних ланцюгів. Багато посівних територій було заміновано, до частини немає доступу, знищено техніку та склади. Утім, хоробрість українських аграріїв не має меж. Агробізнес налагоджує логістику та співпрацює з іноземним ринком і розширює свої виробництва на заході країни. Анастасія Качина, Максим Шинкар, 12 канал. А поки хтось заробляє гроші чесною працею, інші шукають легкої наживи. Наловили риби на півмільйона. У Шацькому національному парку на озері Світязь працівники Державної служби охорони спіймали браконьєрів на гарячому. Ті ловили рибу сітками із човна. Рибінспектори порахували, що зловмисники завдали своїми діями збитків природно-заповідному фонду на півмільйона гривень. На порушників природоохоронного законодавства відкрили кримінальне провадження.
У Ягодині ж службовий собака винюхав наркотики у далекобійника. Заборонене через українсько-польський кордон намагався вивезти 41-річний житомирянин, водій вантажівки. Під час огляду кабіни авто службовий собака потягнувся до ніші для дрібних речей. Прикордонник знайшов там згорток паперу з марихуаною. Знайдену речовину вилучили для експертизи. Порушник відповідатиме за незаконне перевезення наркотичних засобів. Готуємося ліпити сніжки. У деяких районах Волині, зокрема у Любомльському, цей заклик уже подіяв. Тут активно обмінюються сьогоднішніми осінньо-зимовими фото і відео. А синоптики обіцяють, що решта волинян матимуть таку ж нагоду вже цієї суботи. Адже прогнозують складні погодні умови. Кажуть, буде сніг, мокрий сніг, вночі та вранці значний. Більше того, прогнозують утворення снігового покриву висотою 1-5 см. Буде і слабка ожеледь, і до уваги водіїв на дорогах ожеледиться. При цьому вночі температура повітря по області до 3 градусів морозу, в день до 5 тепла, у Луцьку до 3. Організатори нацвідбору на Євробачення 2024 оголосили імена 10 фіналістів, які поборються за право представити Україну на міжнародному конкурсі. У десятку потрапив і волинянин, 18-річний співак Ярослав Карпук. Хлопець зі старої вижівки, і він відомий за творчим псевдо «Як так». У фіналі він виступить із піснею «Ла-ла-ла». Серед учасників лонглиста, які не потрапили у список фіналістів під час прослуховування, проведуть онлайн-голосування у мобільному застосунку «Дія». Воно визначить ще одного учасника фіналу. 68-й пісенний конкурс Євробачення відбудеться у травні наступного року у шведському місті Мальме. Таким побачили цей день журналісти 12-го. Дякую за увагу і рекомендую й надалі орієнтуватись в інфопросторі Волині та Луцька завдяки новинам на нашому каналі. Ну а якщо ви раптом пропустили котрийсь із наших випусків або хочете ще раз переглянути котрийсь із наших сюжетів, з задоволенням зробіть це у зручний для вас час на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Переглядайте, коментуйте, поширюйте, ставте вподобайки, підписуйтесь, якщо не підписались, і обов'язково тисніть на дзвіночок, аби не пропустити головного. Усім нам зичу обґрунтованого оптимізму. З вами був Роман Вербич. Побачимось.